13 січня 2022 року з американського космодрому на мисі Канаверал у Флориді стартувала ракета Falcon 9 компанії SpaceX з українським супутником Січ-2-30 на висоті 548 кілометрів і швидкості 27 567 кілометрів за годину над північним краєм Гренландії. Супутник успішно відокремився від розгінного блоку ракети та був виведений на цільову орбіту. Апарат вже вийшов на зв'язок.